На Луганщині у селищі Біленьке ліквідували нелегальний нафтопровід. Ним контрабандисти незаконно перекачували дизельне пальне з Росії на українську територію. Цілу ніч 4 екскаватори викопували пластикову трубу завдовжки 5 кілометрів. Знайшли і нелегальну нафтобазу, де зберігали диспаливо. Ця труба, через неї за добу можна перекачувати коло тисячі тонн солярки. Це наносить збитки країні порядка мільйона гривень на добу. Також це знищує екологію та людей, створює небезпечну ситуацію, вибухонебезпечну ситуацію. Це вже вдруге. За останній тиждень незаконний нафтопровід знищують самі місцеві жителі та екологи. Нещодавно громада міста Червонопартизанськ ліквідувала на сільгоспугіддях одразу 3 нелегальні нафтопроводи.